Фури можуть безкоштовно їздити в Одеський порт в об'їзд євротерміналу. Суд остаточно визнав незаконним рішення виконкому Одеської міськради. У постанові Феміди йдеться про те, що Верховний суд залишив без задоволення касаційну скаргу мерії на рішення перших двох інстанцій, які підтримали позов антимонопольного комітету до міста. Тепер фурам повинні дозволити проїжджати у порт вільно, а не лише через євротермінал. Чиновники мають прибрати заборонні знаки, якими закриті інші проїзди до порту. Нагадаємо, раніше водіям доводилося платити за проїзд по $17. Проте у лютому минулого року ціну на проїзд знизили.